Вітаю, спільнота. Сьогодні цікаві новини про мера Бершині Віталіка Драгана. 17 годин тому він опублікував допис на своїй сторінці у Фейсбук, як він відвідав сучасне підприємство з виробництва переробки молока «Віламілк», що знаходиться на території Чечільницької громади. Яким він боком відноситься до цього виробництва, якось незрозуміло. До речі, дуже гарну продукцію це підприємство випускає. Рекомендую. Ось подивіться, який він гарний. Йому людина показує. Бачиш, ось у корова. Він такий, да ну нафіг. Корова. А інший йому каже, да, корів вирощувати, це тобі не на піаніні гратися. Але наш герой забувся на своїй сторінці в Фейсбуці написати, що в квітні місяці він в стані наркотичного сп'яніння керував транспортним засобом Toyota Prado, за що було складено на нього протокол за статтею 130 частиною першою. Матеріали були направлені до Бершицького суду. Але судді цього суду не могли його засудити, не мають права, адже трохи земельки від нього отримують. І тому всі четверо суддів Бершицького суду подали самовідвід, хоча це не передбачено Кодексом України про адмінправопорушення. Але зрештою апеляційний суд Вінниці направив матеріали до Чечільницького районного суду. Ми були на засіданні, і судді Чечільницького районного суду не було нічого, ніякого виходу, ніж прийняти єдине та законне рішення – притягнути до відповідальності та призначити покарання пану Драгану у виді штрафу 17 тисяч гривень та позбавлення його на рік права керування транспортними засобами. Не погоджуючись з даним рішенням, пан Драган подав апеляцію. Але апеляційний суд Вінницької області залишив рішення першої інстанції без змін. Тому на сьогоднішній день пан Драган є таким, що позбавлений права керувати транспортними засобами. Але він чомусь продовжує це робити всупереч рішенню суду. А за це пан Віталік передбачена кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду. До нових зустрічей, Віталік.